Волинські тероборонівці не припиняють навчання на українсько-білоруському кордоні. Зараз бійці окремих підрозділів бригади на полігоні вдосконалюють свої навички, зокрема щодо знищення ворожої бойової техніки. Зокрема, як розповів Суспільному, заступник командира роти вогневої підтримки, старший лейтенант з позивним батя Василь. Бійці тренуються постійно, охороняють кордон і до будь-яких ситуацій готові. На іншій ділянці полігону тероборонівці вправляються з протитанковим озброєнням, імітуючи ситуацію. Коли через кордон з Лусі прорвалась колона танків.